Враховуючи ціни на продукцію, вартість зберігання і транспортування обмеженим маршрутом через порт Рені на Одещині, складно навіть повернути собі вартість вирощеного зерна, говорить керівниця ТОВ «Золотий колос» Надія Іванова. Підприємство, крім товарної продукції, спеціалізується на вирощуванні насіннєвого матеріалу. Можливо, це допоможе покращити баланс. Але наразі, говорить Надія Іванова, на ринку насіння немає визначеності. 2,5 тисячі озим не було. Ще ми досіяли трошки льону, не встигли до пуття посіяти горох, гірчицю. Те, що мали сіти, якась саме така рання група. Льон ще досіли, трошки ярого ячмію посіла, хоча розуміла, що вже пізнувато, але не втратити насіннєвий фонд, щоб 4 сорти хоча б трошки на розмноження було. Посіяла приблизно там по 50 гектар. І основна маса – це соняшник, і з-за того, що посуха, досі не може посіяти просо. Цими днями збирають озимий ячмінь. Урожайність нижча, ніж зазвичай – 25-26 центнерів з гектара. Працюють на полях, де наприкінці лютого, на початку березня точилися бої з російськими агресорами. Це залишки ворожої техніки після боїв, які точилися тут, на цих полях, наприкінці лютого і на початку березня місяця цього року. Багато таких подаруночків у нас, різноманітних на полях. У господарстві немає жодної одиниці техніки, яка б не постраждала внаслідок ворожих обстрілів. Також пошкоджені зерноочисна машина, виробничі будівлі. Все доводиться ремонтувати за власний кошт, бо війна – це форс-мажор, страховка не передбачена. Цей оприскувач придбали у кредит майже за 300 тисяч євро незадовго перед повномасштабним російським вторгненням. Деякі машини, зокрема комбайни, змогли відремонтувати. З цим агрегатом ще доведеться повозитися, розповідає заступник директора підприємства Ігор Олексєєв. Тут виведена вся система навігації, система підйому-опускання, кабіна, електроніка. Тобто він в такому стані, який зараз і не виїжджавши. Даже ни одного гектара не произведено опрыскивание. Обстрел произошел где-то в районе 7 марта, усиленный. То есть все были побиты, 2 комбайна сильно, которые мы в этом году восстановили, и механическую часть, и особенно электронику. Это сейчас можете увидеть, там они на поле уже убирают. Остаточні збитки підприємства поки підрахувати неможливо. Йдеться про десятки мільйонів гривень. Навесні не вдалося вчасно здійснити комплекс польових робіт. Через пошкоджену техніку, дефіцит паливно-мастильних матеріалів і добрив, необхідність вичистити поля від залишків бойової техніки та вибухонебезпечних предметів. Жодної державної допомоги не було. Хоча саме аграрна продукція була важливим фактором стабільності української економіки та наповнення бюджетів. Про це Надія Іванова говорить як аграрій і голова профільної комісії обласної ради. Я зверталася декілька разів, були розмови з головою облради, що ми будемо, як. Чи ми як орган місцевого самоврядування такого рівня будемо щось робити, будемо збиратися з того приводу, будемо щось вирішувати. Мені сказали, що наразі все вирішує військова адміністрація, немає сенсу нам нікуди лізти і ні в що якось вмішувати, бо на сьогодні немає такої законодавчої процедури навіть. Крім проблем воєнного часу, на врожай вплинули і природні фактори, говорить головний агроном господарства. Цілий рік посушний, було з осені сходи ми одержали, отримали пізно, і зима була така тепла, але безсніжна, без опадів. Весна така була, особливо були сухові такі весною. Ну, і за вологи ми втратили врожай в цьому році. Це для нас не характерний рік. Ми брали по 40 центнерів, 42, 43, а в цьому році 25-26. Ну, те, що є. На пшениці, каже, врожайність може бути трохи вища. Федір Бондар, Даніїл Сліж. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.